тут розглянути не встигнемо, але встигнемо принаймні записати наслідок з цієї теорії. От перед тим, як записати наслідок, давайте тоді міркувати. У нас у цій теорії був пункт 2, да? В якому було сказано, що для будь-якого D, що ділить N, існує рівно фі від D елементів порядку D. Фі від D елементів порядку D. Ну от давайте випишемо тоді, нехай у нас D1, D2 і так далі. DK – це всі дільники числа N. Всі дільники числа N, включаючи тривіальні. Ну, от, наприклад, візьмемо D1 дорівнює 1, а DK дорівнює N. Всі дільники числа N, включаючи тривіальні. Тоді скільки в нас є елементів порядку D1? У фі від D1, в даному випадку це буде один одиничний елемент. Да? Скільки є елементів в порядку D2? Фі від D2, ну ви наші теореми тільки що не бачили. Скільки існує елементів в порядку? Фі від DK, от в даному випадку це те саме, що фі від D. Чи будуть у нас у цій групі елементи ще якогось іншого порядку? От ще раз, ми виписали. У нас є циклічна група порядку N. У нас є циклічна група порядку N. Ми виписали всі дільники числа N. І за нашою теоремою ми знаємо, що для кожного дільника існує рівно фі від цього дільника елементів з отаким порядком. Чи будуть у цій групі іще якісь порядки? Іще якісь елементи якогось іншого порядку, який отут не існує, якого немає у цьому рядочку? Не буде. Чому? Тому що порядок елемента ділить порядок групи. Тобто інших порядків у цій групі не буде. І тепер дивіться, що виходить. Всього в групі скільки елементів? N. Всього в групі N елементів. З одного боку. З іншого боку у цій групі фі від D1 елементів в порядку D1. Фі від D2 елементів в порядку D2. І так далі фі від DK елементів в порядку DK. І інших елементів немає. То що ми маємо, дивіться? N дорівнює фі від D1 плюс і так далі плюс фі від DK. Або іншими словами. N дорівнює сумі за всіма дільниками, за всіма своїми дільниками, включаючи тривіальні. Фі від D. От така цікава рівність. Така цікава рівність, яка нам дуже потрібна буде, коли ми будемо доводити теорему про структуру мультиплікативної групи скінченого поля. Там, якщо, наприклад, ви подивитесь, як ця теорема доводиться у книжці Кобліца, то там оця рівність доводиться отакою левою. А тут ми її зразу на шару маємо з теореми про циклічну групу, яка взагалі, то кажучи, до функції Ойлера не має ніякого відношення. Да? Тобто ми вивчали теорему про циклічну групу, а попутно отримали дуже цікавий факт з теорії чисел. Давайте розглянемо приклад. Ну, нехай N дорівнює 15. Які дільники 15? 1, 3, 5, 15. Давайте перевіримо, чи працює оця рівність. У нас має бути 15 дорівнює, а тут сума за всіми цими дільниками. Фі від 1 плюс фі від 3 плюс фі від 5 плюс фі від 15. Так, я сюди переношу.
одного ми знаємо, це одиниця. Фі від трьох – це скільки? Два, бо це просте число. Фі від п'яти – це чотири, бо це просте число. А фі від 15, ну давайте переборемо, обчислимо. Одиничка взаємно проста. Одиничка, двійка, трійка – ні. Четвірка, п'ятірка – ні. Шестірка – ні. Сім, вісім, дев'ять – ні. Десять – ні. 11, 12 – ні, 13 і 14. 8, так? Плюс 8. Ну що, вийде у нас 15? Да. 10, так. Да. Вийшло 15. Отака місця.